інших питань. Ви відволікаєтесь і самі, і громадян на другорядні питання. А важливіше питання – це звіт Рахункової палати, зокрема про використання коштів у Міністерстві охорони здоров'я України. Більше 12 мільярдів гривень було виділено упродовж останніх 3 років на забезпечення українців ліками. І що ми маємо в результаті? Відповідно до звіту Рахункової палати, на десятки мільйонів гривень придбаних за бюджетні кошти ліків утилізовані у зв'язку із тим, що минув термін придатності. Тобто люди виносять останні з хати, щоб полікуватися, купити ті ліки втридорога. На складах гниють величезні партії ліків, придбані за бюджетні гроші, а потім їх утилізують. Бабусю, дідусю, молодому хлопцю, дівчині в лікарні, коли приходять, кажуть, нема ліків, іди купуй, а на складах гниють партії ліків. Або, наприклад, придбані ліки для онкохворих дітей на суму майже 50 мільйонів гривень, де в інструкції до цих ліків написано, що вони застереження непридатні для використання лікування онкохворих дітей. Або забезпечення на трохи більше 20% лікування ліками хворих на серцево-судинні і онкологічні захворювання. Це при тому, що Україна і українці найвищий рівень смертності від онкологічних і серцево-судинних захворювань. Оцей звіт Рахункової палати свідчить про абсолютну неефективність використання коштів бюджету, виділених на програми охорони здоров'я. Під Міністерством охорони здоров'я живуть місяцями батьки хворих онкодітей. Хворі онколюди вимагають гроші на лікування, їм розказують, що грошей немає. Натомість ми бачимо десятки мільярдів гривень переведені на кошти переведені на рахунки зарубіжних компаній, які роками крутяться за кордоном, не завозять ліки, не освоюють часно бюджетні кошти, і люди через це помирають. Тому ми вимагаємо відставки Уляни Супрун з посади керівника Міністерства охорони здоров'я. Ми вимагаємо від правоохоронних органів порушення кримінальних проваджень за неефективне використання бюджетних коштів, за те, що українці позбавлені можливості через неефективне корупційне керування, позбавлені можливості отримувати належну медичну допомогу. Життя і здоров'я людей, наших людей – це найвища цінність. І в той час, коли вже нова влада відволікає увагу громадськості на всякі шоу, люди помирають, тому що в них нема можливості купити ліки. Не працює програма «Доступні ліки». Немає безплатного обстеження обіцяного діагностики тяжких захворювань. Немає зарплат нормальних лікарям, які обіцяла Уляна Супрун в результаті цієї так званої медичної реформи. Тому це має бути зупинено, Супрун має бути звільнена з посади. До керівництва Міністерства охорони здоров'я повинні прийти людина, діти якої лікуються в українських лікарнях,